Вітаю вас! Сьогодні понеділок, 23 квітня. В ефірі ранкові новини на Суспільному. З вами Діна Вонг. Наша команда продовжує інформувати вас про останні події Чернігова та області. Парафіяни кафедрального собору Святої Катерини в Чернігові молилися за створення в Україні єдиної помісної православної церкви. Такі молитви відбулися в храмах по всій Україні, де віряни підтримують цю ідею. Богослужіння в Катерининському соборі відправив архієпископ Чернігівській і Ніжинській єстрації. Нагадаємо, що президент і Верховна Рада України звернулися до Вселенського патріарха Варфоломія з проханням надати автокефалію, адміністративне самоуправління Українській православній церкві. Якщо патріарх Варфоломій підтримає це прохання, він видасть так званий томос – спеціальний указ про автокефалію УПЦ. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський заявив, що сподівається на підтримку священників і парафіян не тільки Київського патріархату, а й однодумців у церковних громадах Московського патріархату. На думку учасників спільного богослужіння, єдина помісна церква – це шанс налагодити порозуміння в українському суспільстві. Далі ми очікуємо, що це рішення буде привезене відповідним представником патріарха в Київ, урочисто проголошене, і це стане основою для єднання православних в Україні. Всі, хто бажають, а бажають, очевидно, наша церква, Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква. Я переконаний, що багато хто з тих, хто є зараз поки що в церкві Московського патріархату, також розділяють цю думку, що коли визнання буде від Вселенського патріарха, і вони будуть разом з нами творити. Отакі найважливіші рішення не приймаються державою, але обов'язково узгоджуються з державою. І ми бачимо це на прикладі всіх православних церков, і в першу чергу тієї церкви, яка знаходиться на схід від України. І коли вони заявляють, що це має бути не так, то, м'яко кажучи, лукавлять. Про війну із невидимим ворогом учора говорили у Чорнобильському культурно-інформаційному центрі. Символом аварії на ЧАЕ стала вентиляційна труба 3-го та 4-го енергоблоків. Як будували та як розчищали після аварії цей об'єкт, слухала наша знімальна група. Вентиляційна труба номер 2 стала символом аварії на ЧАЕС, каже керівник Чорнобильського культурно-інформаційного центру Володимир Олексієнко. Це був символ трудових досягнень. Після того, як прийшов квітень 86-го року, це став всесвітньо відомий символ жаху, трагедії, небезпеки, радіаційної небезпеки. Мабуть, ще більше відомий, ніж сам значок радіоактивності. У центрі збирають матеріали про конструкцію, які в перспективі стануть основою документального фільму. Ці матеріали – це спогади безпосередніх учасників будівництва станції та ліквідаторів аварії і її наслідків. Віктор Авраменко – один із тих, хто розчищав вентиляційну трубу номер 2 від радіоактивного сміття. Працювали від 40 хвилин на найвисокій, наверх графіт не долетів, на 4-й і на нижній 7 хвилин. Вот так вот. На станции, на крыше были порядка двое суток, были инструктажи, значит, там примеряли всю эту одежду. Но сложность была в том, что надо было подняться на высоту и екіпіровка десь була кілограм 20-25. Дах енергоблоку розчищали військові. Для висотних робіт потрібні були більш підготовлені люди, розповідає Віктор Авраменко. Для цього відібрали 9 курсантів та одного офіцера з військового пожежно-технічного училища, серед яких був і Віктор. Солдати свою роботу зробили на крыше, ну а учитывая, що висота, решили, ну не решили, а була прийнята команда міністерством, значить, направить более подготовленных. Задачу выполнили, никто не испугался. Значит, потом был госпиталь, потом, значит, там ряд моментов. Чорнобильський культурно-інформаційний центр у Чернігові діє з 2017 року. Там саме працюють над створенням музею чорнобильської історії. Збирають світлини, спорядження, схоже на те, яким користувалися ліквідатори, та спогади очевидців. Діна Вонг, Василь Кобець. Новини на Суспільному. На вихідних через сильні пориви вітру у Чернігові 5 дерев впали на проїжджу частину та житлові будинки. Таку інформацію надає прес-служба управління ДСНС в області. Люди не постраждали. Розпилювали дерева і розчищали ділянки, на які вони впали, 16 рятувальників та 5 одиниць спецтехніки. Одне із дерев впало поблизу дитячого майданчика за адресою проспект Миру 204. Його вивернули з коріння. Прибрати поки не встигли. Повалене дерево облюбували місцеві діти, тепер у них це місце для ігор. Мешканці кажуть, подія сталася вночі, припускають, старе дерево не витримало поривів вітру. Вийшла з
сегодня на работу, выхожу, дерево лежит, то есть еще подошла, пересмотрела, там корень полностью, ну, как бы с корнем, то есть видно, что не спилено, это абсолютно как бы не нравится, естественно, нужно предпринимать что-то, чтобы это убрали, потому что играются дети, как видите, ну, то есть надо что-то делать. Наша команда сьогодні дізнаватиметься, хто балансоутримувач цієї території, чи визнані дерева аварійними та як збираються вирішувати цю ситуацію. Слідкуйте за нашими новинами. На цьому цей випуск завершуємо. Не пропустіть наступний рівно за півгодини. За декілька секунд ранок на Сіверцентрі колеги вже зустріли наших гостей, тож не перемикайте, попереду цікава розмова.